Івана Федорова призначено новим керівником Запорізької обласної державної адміністрації. Відповідний проєкт указу президента підтримав Кабмін. Про це повідомили у телеграм-каналі уряду. Івану Федорову 35 років. З 2020 року він обіймав посаду міського голови Мелітополя. Під час повномасштабного вторгнення 11 березня 2022 з кризового центру був викрадений російськими військовими. Нову підтримку місцеві жителі виходили до будівлі районної адміністрації, де окупанти облаштували свій штаб та влаштували мирний мітинг. 16 березня 2022 Івана Федорова було звільнено з російського полону. Нагадаємо, до цього 7 лютого 2023 року посаду керівника обласної державної адміністрації обіймав Юрій Малашко. Юрій Малашко має бойовий досвід, служив в АТО ООС у 2014 році, працював у двох місцевих адміністраціях на Донеччині, а після цього в антитерористичному центрі СБУ.